Про болючі точки економіки України і про можливості її стабілізації поговоримо далі із Василем Фурманом, доктором економічних наук. Пане Василю, добрий вечір. Добрий вечір. Отже, Нацбанк представив інфляційний звіт, і за ним 2022 економіка скоротиться майже на 32% через руйнівні наслідки війни. А от чого чекати в наступного року і що необхідно для відновлення? Дійсно, війна дуже негативно вплинула і впливає на українську економіку, буде падіння за прогнозом Національного банку. Якщо дивитися на наступний рік, то прогнози і Нацбанку, і Кабміну, і багатьох інших поважних інституцій, це мова йде про зростання української економіки, десь 3-4-5%. Тобто, я дуже хотів би, як економіст, щоб це зростання було більшим. Я думаю, що в нас є дуже багато передумов для того, щоб ми зростали більше. Але поки що маємо такий прогноз. Це перше. Друге, якщо ми говоримо про інфляцію, наприклад, то в цьому році інфляція в грудні буде там 30%, можливо, менше, до речі. Також від дискусії, тому а в наступному році інфляція буде там близько 20%. І вже в 2024 році інфляція буде у нас менше ніж 10%. Просто в 2025 році досягне інфляція цільового показника, це 5% плюс-мінус 1%. Якщо ми говоримо, наприклад, про курс української гривні, те, що може цікавити там кожного українця, тобто, є різні думки експертів, але я бачив та читав різні консенсус-прогнози, вони достатньо такі обнадійливі, як на мене, для української гривні. Якщо ми говоримо про наші золотовалютні резерви Національного банку України, то вони станом на сьогодні вони складають там 25 мільярдів доларів, але вони будуть зростати і на кінець року вони можуть бути, знову ж таки, є прогноз, але в межах десь 28-32 мільярди доларів. Україна отримує значну фінансову допомогу від різних держав, від різних міжнародних фінансових інституцій. Я дуже надіюся, що в цьому році буде нова програма співпраці з Міжнародним валютним фондом. Тому це плюс для нашої фінансової оборони нашої держави. От ви говорили про інфляцію, називали цифри, а можна сказати, які товари в групі ризику, що зросте в ціні найбільше? Дивіться, знову ж таки, це дуже непросто, тому що є різні товари, тим більше, наприклад, я пам'ятаю, як яйця на початок війни, там перші місяці падали в ціні, а потім буквально там ще місяць назад вони дуже сильно зростали в ціні, розумієте? Тому є сезонність, наприклад, ті ж самі енергоносії, якщо дивитися, наприклад, на вартість там бензину, то він зріс на 66% порівняно з вереснем минулого року, наприклад. Тобто, і мова також є прогноз, що там трохи буде незначне зростання, але дуже багато залежить від цін, наприклад, там на світових ринках. Тобто, якщо буде і надалі падати ціна на нафту там і на газ, то це буде плюс до того, що все-таки ціна не буде так сильно зростати, а можливо вона і стабілізується. Також треба говорити про ціни, то в нас же дуже багато ми імпортуємо. І якщо ми будемо мати відносно стабільну гривню, то це буде говорити, що імпортні товари вони не будуть зростати в ціні. Тому що коли у нас фіксований курс на початок війни був 29-25, потім Національний банк керовано пом'якшив курс гривні до долара там на рівні 36,6, то на 25%, в цілому, але це на інфляцію вплинуло там загалом десь на 2-3%. Тому так само можна говорити про дуже багато речей. Насправді, яким чином, наприклад, там будуть зростати ціни на продовольство в світі? Тому що до цього часу, на початку цього року, там минулий рік, просто ми бачили дуже значне зростання на сировинних ринках. Але сировинні ринки вони мають завжди такий циклічний характер розвитку. В окремі періоди вони зростають, і в окремі періоди вони падають. Просто чому російська економіка вона поки що тримається, тому що височенні ціни на нафту і газ. Але ці ціни вони не будуть вічними. І станом уже навіть на сьогодні 60% їхніх доходів, їхніх бюджетів – це ціни від продажу нафти і газу. І тренд розвернеться. І одна з причин, наприклад, розвалу Радянського Союзу в свій час – це падіння цін на нафту і газ. І вони однозначно будуть, питання лише коли. Я дуже надіюся, що це буде в короткостроковому періоді. Ну добре, з цінами зрозуміло. А от як щодо зарплат? Ми зараз бачимо падіння реальних доходів. Що буде із зарплатами? Дивіться, знову ж таки, є прогнози також. Якщо ми говоримо про середню заробітну плату, то там станом на сьогодні вона складає там більше ніж 14 тисяч гривень. В наступному році вона буде там більше ніж 18 тисяч гривень. Тобто в середньому вона буде зростати. Да, мова йде про те, що у нас є безробіття. Дійсно, воно є. Воно пов'язане з війною також, тобто з тим, що підприємства не працюють на повну потужність.
ну і так далі. Але я думаю, що знову ж таки буде економіка зростати. Будуть зростати заробітні плати. Тобто є пряма залежність, тобто, тому що по-іншому ну, воно не працює. І сьогодні, я думаю, що ну, дивіться, уряд, він вже розробив там цілий ряд державних програм, та ж сама програма 5.7.9, яка допомагає розвитку кредитування. Тому що під час війни банки дуже консервативні при кредитуванні. Тобто, але держава підставила своє плече. 5.7.9 програма для підтримки малого та середнього бізнесу в рамках цієї програми там видано 50 мільярдів гривень кредитів. Тобто, і лише за під час війни там скористалося цією програмою там більше ніж 13 тисяч позичальників в цілому. А зараз стартує от найближчим часом програма на підтримку будівельної галузі, дуже класна, як на мене, тобто буде реалізовуватися через Укрфінжитло, яка дасть можливість українцям отримати дуже пільгові кредити, там в залежності від категорії, вартість кредитів буде 3 або 7%, термін кредитування 20 років, і дасть можливість також запуститися в будівельній галузі. Тобто мова і також йде про те, що там є програми по підтримці АПК, наприклад. Тому в цьому напрямку держава працює. Плюс важливо також, якщо закінчиться війна, то це ті інвестиції, це і внутрішні інвестиції, і зовнішні інвестиції, вони ж будуть направлені на відбудову нашої держави. І я ну, дуже хотів би, щоб наша держава до війни вона була недоінвестована. Тобто ми зростали там 4-5% щорічно. А в Україні прийде ще менше. А для того, щоб зростати високими темпами, то нам потрібно було дуже багато інвестицій. Співвідношення інвестицій до ВВП в Україні до війни було менше ніж 15%. Для того, щоб зростати, наприклад, 7 і більше відсотків щорічно, потрібно, щоб співвідношення інвестицій до ВВП було на рівні там 25-30%. І в нас є всі передумови в майбутньому такі інвестиції отримувати. Тобто у нас є підстави сподіватися, що інвестицій після війни буде більше, ніж було до війни? 100%. У нас є на це законне право, це перше. Просто єдиний ще фактор, ще раз, війна сьогодні дуже сильно негативно впливає на Україну. До речі, фактор війни, він не лише на Україну негативно впливає, він впливає на весь світ дуже негативно. Тобто нещодавно читав там дослідження МВФ про те, що вони там зменшили темпи зростання світової економіки в цьому році на 1% в цілому. Фактор інфляції сьогодні величезний, який в світі є, тому що весь світ переживає високу інфляцію. Ну я говорив, що на кінець року там в Україні там ну 30%, можливо, менше. В тій ж самій Туреччині 80%. В країнах Прибалтики інфляція десь на рівні 20%. У поляків інфляція 16,5% сьогодні. Тобто весь світ переживає, тобто при тому, що ті країни ж не воюють. Те, що ми сьогодні маємо, ну на в економічному фінансовому плані, тобто я думаю, що це. Ну, Нацбанк зробив дуже класно, він зберіг макроекономічну фінансову стабільність, зберіг стабільність гривні, зберіг банківську систему, яка реформована протягом останніх 8 років. Просто ми доказали своїми діями про те, що той шлях реформ, який ми обрали, він є правильним. Але якщо ви кажете, що зараз в усьому світі така ситуація несприятлива економічна, то чому вони будуть в нас інвестувати? І чому саме в нас після війни? Якщо можна коротко, бо у нас буквально півхвилини лишається. Тому що ну, тут же мова йде про те, що ми на сьогодні отримуємо значну фінансову допомогу. Наприклад, да, в нас, ну, наприклад, США, там, ми вже знаємо, до кінця війни з наступного року будуть нам фінансувати $1.5 мільярда. Ми знаємо про те, що Євросоюз має передбачити в своєму бюджеті також там відповідну суму $1.5 мільярда євро. Також буде програма співпраці з Міжнародним валютним фондом. Тобто, дай Бог, щоб ми якнайшвидше змогли звернути стягнення на заморожені активи Центрального банку там Російської Федерації, можливо, інші активи там російських олігархів. Тобто, це та сотні мільярдів доларів. Тому ну, Україна потребує цих сум. Ми маємо стати в майбутньому рівноправним членом Європейського Союзу. Для цього Україну потрібно підготовити. І мені дуже приємно чути, коли на цій неділі там наша була урядова делегація в Берліні, коли спілкувалися, тобто вже лунають ну, там конкретні ну, як, дискусія про план Маршала, тобто і про те, що Україні він необхідний. І це дуже символічно, тому що після Другої світової війни саме план Маршала дозволив Німеччині стати тією Німеччиною, яка сьогодні вона є. А нагадаю нашим глядачам, це номер один країна в економіці. Пане Василю, ми зрозуміли, що джерела є і способи є для інвестицій. На жаль, наш час завершився для бесіди в ефірі, але я думаю, ми ще поговоримо наступного разу. Це був Василь Фурман, доктор економічних наук.